У Мехіко благословили на щасливий рік домашніх улюбленців. Традиційна церемонія відбулася на честь Дня Святого Антонія, покровителя тварин. Місцеві жителі принесли своїх плеканців – собак, котів, папужок і навіть ігуан. Пастор покропив їх свяченою водою. Мексиканці вважають, це охоронятиме від небезпек і нещасть у прийдешньому році. Тепер наші улюбленці захищені, бо мають благословення від Бога, як і ми, частина цього світу, нашої церкви і релігії. Ми хочемо, щоб вони до неї долучалися. Для нас важливо, щоб благословити і наших тварин. Звісно, вони члени нашої родини, щоб з ними нічого не сталося і вони були здорові.